І про головну подію на цю хвилину. Новий міст перекрили через повідомлення про замінування. Про це нам розповіли у поліції. На місці присутня Олена Гречко, наш кореспондент. Олена, тобі слово. Скажеш, коли і говори, Жень? Коли і говори? Говори. Інформація про замінування з'явилась близько години тому. Невідомий зателефонував на 102. Зараз рух мостом перекрито, транспорт не пускають. У центрі утворились затори. Проте цікавий факт. Мостом пересуватися можна пішки. Люди ходять на лівий берег і з лівого берега. Тобто рух піший ніхто не перекривав. Чи дійсно міст замінували, або це був чийсь невдалий жарт, наразі невідомо. Поліція нічого не коментують. Кажуть, прокоментують лише тоді, коли міст перевірять вибухотехніки. Студія. Дякую, це була Олена Гречко. З Нового мосту його перекрили через начебто повідомлення про замінування.